здійснювати профілактичні заходи, до яких відноситься там і це і вологе прибирання постійне, додаючи туди дезрощини і антисептики. Тобто, по-друге, це звернути увагу на свій персонал. Тобто, якщо люди є, працюють з симптомами ГРВІ, тобто залишати їх вдома. Також мають забезпечити працівників своїх медичними масками. Вони змушені це робити, тому що за це є відповідальність, є кримінальна відповідальність згідно 325 статті Кодексу кримінального України і є 42 стаття Кодексу України про адмінпорушення. На даний момент інформуємо, немає рішення центральної влади нашої стосовно таких закладів, тобто чи закриваються вони на карантин, чи не закриваються. Ну, відповідно, потім ми будемо відштовхуватись від цього рішення.